В Іспанії знайшли журналістську посвідку Антуана де Сент-Екзюпері. На документ в одному селищі натрапив місцевий історик Полікарпо Санчес. Він саме перебирав папери про громадянську війну в Іспанії. Цій посвідці майже 80 років. Екзюпері було 37, коли він її отримав. Тоді він уже писав для двох французьких газет, але знали про нього лише як про вправного пілота. Повість «Маленький принц» Екзюпері напише в 42. Ще за 2 роки письменник вирушить у бойовий політ, з якого не повернеться.